Харчування дошкільнят має бути повноцінним та збалансованим, а їжа багата на білок, жири, вуглеводи та вітаміни. Харчування у дитсадках Тернополя під особливим контролем санепідслужби та управління освіти. У тернопільському дитсадку номер 25 підхід до харчування особливий. Меню складають посезонно. Кожне двотижневе меню перевіряють та затверджують у санепідслужбі. У дитсадку усі продукти замовляють наперед та стежать за якістю. Кожного дня відбираються добові проби. Вони 3 доби зберігаються в холодильнику. Кожна страва закладається в окрему баночку з кришечкою, підписується. Це все для того, щоб ми могли цю продукцію в будь-який час видати для аналізу, для перегляду. У дитсадку розповідають, страви на групу видають лише після того, як медпрацівник зніме пробу. У меню дошкільнят немає смаженого. Супи приправляють тушкованими овочами, а котлети печуть у духових шафах. Малеча ж переконує, готують у дитсадку смачно і у кожного є улюблена страва. Макарон. Мені дуже подобаються пельмені. Тут дуже смачно готують. А найбільше мені подобається суп. За один день батьки, діти, яких відвідують молодші групи, платитимуть 5 гривень. За день харчування у старших групах на гривню більше – 6. Ця сума, яку оплачують батьки за харчування дітей – лише половина затрат. 50% надходить із міського бюджету. На 50% зменшать розмір плати для батьків-інвалідів першої та другої групи. Батьків, які мають дітей напівсиріт, та батьків, у сім'ях яких є 3 і більше дітей. У міському управлінні освіти кажуть, зробили все для того, щоб діти харчувалися повноцінно. Тендер ми провели на всі продукти харчування. Буквально нема проблем в довозі того чи іншого поставці того чи іншого продукту. М'ясо, риба, молоко, молочні продукти – все є. Батьки, діти задоволені, скарг ніяких немає. Влітку під час оздоровчого періоду, який триває з 1 червня до 31 серпня, плата за харчування дітей зросте на 10%. Таке збільшення відбувається щороку. За ці гроші раціон дітей планують збагатити овочами, фруктами і соками.